Is anyone coming? Вот уйди, звідси. Уйди, звідси. Не боялась, молодець. Все, переходимо. Хто? Смотри. Помагаємо, з той сторони кому-то підняти. Олег, дітям, перелазьте на автобус. Вон автобус, вже можемо. Давай. Проходьте, ближче туди вперед, проходьте, сідайте. Не-не-не, коляска тут пусть стоит, мы ждем сестру. Она там тоже с ребенком бежит. Ви побіся залазьте в окно. Ми сестру зустрінемо. Будь ласка, щоб він перелізти через показ. Сім'я з дітьми.